Моменти запою були у вас? Я пробував якісь там наркотики. Якби мене відвезли відразу до Житомира чи до Києва, то я би, ну, відвезли би вже власне тіло. Готували до трансплантації кісткового мозку. До цього не дійшло, на жаль. Коли в тебе Господь там забирає в тебе твою дитину, це найстрашніше. Оце доросле життя? Не хочу такого. Валерій Харчишин, співак, актор, голова Української агенції з авторських та суміжних прав. Вік 46 років. Сімейний стан, одружений вдруге. Виховує 3 синів. Рідне місто Любар Житомирської області. Цьогоріч одному з найвідоміших рок-гуртів України «Друга ріка» виповнюється 25 років. Тому ми не могли не покликати його лідера на каву. Валерію, ми з вами зустрілись на каві, хоча ви замовили собі чай. Замовив чай, бо я сьогодні випив дуже багато кави зранку. Я сьогодні вночі працював десь до 3-ї години і прокинувся трошки за 7-му. Є у вас якісь ранкові ритуали? Ранковий ритуал не забути одягнути штани, коли біжиш до машини. Вчора цікаво було, що в мене в руці була кава, зверху була сорочка, причому я її навіть не одягнув. Тут в мене був ремінь, шнурки розв'язані, і я з кавою біг так от до машини, а прокинувся до цього десь хвилин за 10, мабуть. Колись цей поспіх ледь не коштував Валерію життя, але про все по черзі. Класичні брюки та сорочки осіли в його гардеробі після того, як Харчишин став головою організації, що займається авторськими правами. Але вже з перших хвилин розмови розумієш, що перед нами той самий рокер та бунтар, яким ми бачили його на концертах і яким, за його словами, він був з дитинства. Щоправда, тоді Валерій влаштовував різні витівки на пару з братом Василем. Колись вони нашпигували цукерки лікером та пригостили ними вчителів після випускного. Ну, вони ж після того випускного балу мусять десь так само розслабитись, бо вони ж там працюють. І вирішили чомусь, що вони підуть до нас. Це було досить спонтанно, ніхто не був готовий, але ми з Ваською були готові. Старший на 2 роки Василь був для Валерія не лише найкращим другом, але й прикладом мужності. Тому його смерть від лімфоми у 2013-му вибила землю з-під ніг Валерія. Чоловік, можливо, нині був би живий, адже страшну недугу виявили не одразу. Лікували якийсь бронхіт, діагностували вже запізно, але ми зробили першу серію хіміотерапії, і це все допомогло. Він отримав стійку ремісію. І потім почалося знову. Рецидив, вже готували до трансплантації, аутогенної трансплантації кісткового мозку. До цього не дійшло, на жаль, загинув. Як дізналися, що брат пішов? Я був в Херсоні, в мене був концерт. Як правило, перед концертом я, ну, після саундчеку я лягаю спати. Я заснув, і мені сниться конкретний сон, який говорить про те, що його нема. В цей момент, коли я прокидаюсь, телефонує його дружина Яна, і каже, і тільки відкриває, там чую. Я вже кажу, я знаю. Ну, все. Втім, Василь не єдина близька людина, яку Валерій втратив. У 1995 році в Житомирі Валерій Харчишин разом із товаришами Віктором Скуратівським та Олександром Барановським створили музичний гурт, перші репетиції якого швидше нагадували вечірки з ріками алкоголю. Ми просто гарно проводили час, настільки добре, що часом не пам'ятали, що ми робили. Як ми проводили його. Це як? У нас навіть була ідея одного разу назвати гурт «Приємного відпочинку». Ого, це чия була ідея? Моя. Якось Скуратовський прийшов на репетицію, тоді вже були репетиції, і каже «Second River». Я кажу, а чому? Ну так, звучить. Я кажу, ну так, звучить. А я кажу, як ми це пояснимо? Та ніяк.
Я спочатку дуже з цього приводу хвилювався, думаю, коли ж будуть інтерв'ю, як я поясню журналістам, що таке друга ріка, що таке second river. І почали вигадувати якусь там несенітницю, типу, це друге життя, яке ми знайшли, коли зустрілись, почали займатися творчістю. Але воно так і є насправді. Саме це інше життя, музичне, він і обрав. А згодом воно зруйнувало його перший шлюб. Із бухгалтером Вікторією Валерій познайомився у 1994 році на весіллі, де обоє були дружбами. Я мав познайомитися з дружкою, і вона мала бути інша. Але та, в яку я був закоханий, вона не прийшла, і прийшла Віка. Я такий, ну окей. Та вже за кілька годин Валерій забув, що кохав іншу. На другий день ми вже були близькими. Коли людина з твоєї планети, то ти одразу знаходиш спільну мову. Тобі не потрібно там доводити якимись словами, не знаю, чи якимись діями, там букети, ще щось. Так само швидко Валерій та Вікторія побрались, і у них народився первісток Дмитро. Але народження сина не втримало батька-музиканта вдома. Амбіційному рок-гуртові «Друга ріка» стало затісно в Житомирі. І вони, залишивши все, поїхали підкорювати Київ. Ви пішли в сім'ї? Та воно саме собою якось сталося. Тобто ми перестали жити разом. Ми перестали спілкуватися. Дуже боляче було з сином, тому що мені тільки я думав про це розлучення, одразу бачив його. Тільки я відправляв його з Києва до Житомира. Я там сідав на дачній, сідав і плакав. Та з кожним роком столичне життя все більше поглинало музикантів. Їхні пісні ставили на радіо і починали кликати на великі фестивалі. А перед кожним виступом, за доброю традицією, Валерій з колегами набирались сміливості завдяки алкоголю. А моменти запою були у вас? Я колись потрапив в лікарню з такою штукою. Але мені пощастило, бо в мене немає здоров'я. Мене вистачило там на 4 дні. І все, я колесами до гори. Валерій зізнається, тоді в його буремній юності були наркотики. Я пробував якісь там наркотики, але важких я наркотиків ніколи не жив. Не втрапити на дно Валерію допомогла кохана Юля, яку він знав ще з Житомира, але стосунки з якою зав'язались після переїзду до столиці. Саме про неї Харчишин написав свої найвідоміші хіти, які зробили другу ріку знаменитим рок-гуртом. Це і «Три хвилини», це і «Так мало тут тебе», це і «П'ю з твоїх долонь». Але Валерій довго не наважувався освідчитись Юлі. Тільки за рік після народження сина Євгена і після 8 років стосунків Харчишин таки покликав кохану заміж. Як робили пропозицію? Це було жахливо насправді. Це був повнісінький провал, тому що я написав їй смс-ку. Потім я ще раз прийшов вже з квітами, виправився. Ну, вже було так собі, бо перша пропозиція, вона запам'ятовується краще. Попри це, ображатись Юля не стала. І невдовзі закохані побрались. Утім, радісної події могло б і не бути. У 2007 році, поспішаючи до коханої в пологовий, Валерій заснув за кермом. Його авто злетіло з дороги та врізалось у дерево. Тоді співака врятувало лише те, що швидка допомога, яка приїхала на виклик очевидців, відвезла пораненого чоловіка у найближчу лікарню. Аварія була важка, і якби мене відвезли відразу до Житомира чи до Києва, то я би, ну, відвезли би вже власне тіло. У мене з ногами були проблеми з обома, і з руками, і з головою, і розірваний живіт, нирка. Завдяки Юлі та синочку невдовзі Валерій став на ноги. А за кілька років у них народився ще один син – Іван. Мало хто знає, проте у Валерія мав бути четвертий син. Але тоді, у 2016-му, на 5-му місяці вагітності у Юлії стався викидень. Там вже були пологи, він був народжений, мертвий. Не знаю, чому так сталося. Коли в тебе Господь там забирає в тебе твою дитину, це найстрашніше. Але я просто не хочу про це говорити. Це дуже важко, я взагалі про це ніколи не говорив.
За ці роки Валерій почав грати в театрі та кіно, став головою організації з авторських прав та написав альбом «Піраміда», кілька пісень якого нагадують розмови з Богом. Тебе там пішов брат рідній, тебе пішов кум, і він же друг найкращий, одразу за братом стрибнув з моста, не стало ще одного друга. Потім в тебе народжується і помирає дитина одразу. Думаєш, коли зараз ще? Оце доросле життя? Не хочу такого. Ну, от від цього пісні пишуться, і секрет так написаний. Коли ти вже не хочеш втрачати, коли ти годен домовитися з Богом, аби забрав тебе, а не забирав твоїх рідних. Однак, попри все, нині Валерій знаходить собі сили працювати далі. Адже це його життя. Хай навіть воно зіткане із важких випробувань. І на інше міняти його він не згоден. Ти маєш жити, цінувати цей кожен день, ти маєш використовувати його наповну і, попри всі негаразди, розуміти, що кращого життя в тебе не буде. Воно зараз є і потрібно ним жити. Все.